чим ми стикнулися, коли приїхали туди. Виявляється, для того, щоб відкрити меморіальну доску, хлопці, які загинули, треба обов'язково дозвіл районної ради, а районна рада цього не зробила і відмінила. Коли приїхав Рахман, людина, яка була поранена, і цей хлопець, який повинні були відкрити доску, він загинув разом з ним в автомобілі, і, вибачте, він їхав в полон на його трубу. І хлопець приїхав сюди для того, щоб вшанувати героїв. Вибачте, ніхто з влади не прийшов і не пожав руку. У цей час, я думаю, що все-таки, можливо, Олександр Юрійович і Василь Ломанов, ви були там на прийомі. Я думаю, можна було вийти з кабінету і пожати герою руку. Я хочу подякувати Холоду, я призвонив тоді і кажу, давайте подякуємо Стащенку, цю людину приїхав на Полтавщину. І ми вручили йому першої степені за дякування. Я хотів би звернутися до представників органів місцевого самоврядування, щоб такого паскудства, і вибачте, і дебілізма з боку органів самоврядування по відношенню до наших героїв не було. То, що молодого боку не робили на цю показуху, а з другого боку навіть не вийшли, не привітали чоловіка.